2017 року від бойового поранення загинув наш земляк з Берлінського району, 24-річний Кушнір Михайло Васильович. У ніч на понеділок 18 грудня поблизу Зайцева на Донеччині загинув 30-річний Тимофій Гемшин з Ракова та 37-річний Андрій Сливка. Хвилиною мовчання вшанували депутати обласної ради героїв, які цими днями загинули на сході України. Тільки після того розпочали останнє засідання сесії обласної ради у 2017 році. Зареєструвались та насамперед вислухали представників водного управління, аби ті доповіли про приблизні збитки після історичного паводку, що мав місце цими вихідними. Приблизним аналізом наше ВКП «Фугутіси» проєктна організація перебувала приблизно буде 7 мільйонів, але попередньо оцей потребують першочергові такі невідкладні дії. Для виконання першочергових дій ліквідації розроблено кошторис, сума якого близько півмільйона гривень. А після доповіді депутати вступили в дискусію, хто винен, чому такі збитки, чому не попередили. Це просто проста елементарна бездіяльність влади. Не треба робити аналізу. Це коли 300 будинків підтоплених є у Вільхівці, коли там є малі діти, коли там є старі, коли не можна доїхати туди. Нам показують просто фотографію звіта, де розкладені в один або в два рядки якісь незрозумілі мішочки. Якщо не закладені гроші в бюджеті, хто вам їх дасть? Сьогодні єдина надія отримати кошти це з резервного фонду і полагодити всі дарми, які були порвані, і іншого виходу немає. У свою чергу водник каже, зробили все можливе, однак нефінансування протипаводкової програми, ігнорування проєктів, розроблених в рамках програми, не дозволили попередити паводок. Тож депутати вирішили направити звернення у Верховну Раду із проханням відновити протипаводкову програму ТИСА. Згодом взялися розглядати депутатські запити. Колеги депутати, закон про місцеве самоврядування, стаття 47 пункт 10, чітко говорить про те, що рішення комісії, висновки, рекомендації, да, приймаються більшістю від складу. Попросили звернути увагу на це в роботі комісії. Приступили до порядку денного, затвердили програму підтримки творів місцевих авторів, фінансового забезпечення розвитку транскордонної програми, прийняли кілька кадрових рішень, а також низку медичних програм. Бюджет у секторі охорони здоров'я в нашій області, то абсолютна цифра трохи більша. Але по зв'язку з тим, що є певне збільшення заробітної плати, є податки на заробітну плату, здорожчання енергоносіїв, то видатки на охорону здоров'я, чисто на ці речі, вони значно збільшилися. Отже, прямі видатки на хворого, на жаль, ми повинні констатувати, що вони зменшаться. Також депутати направили звернення до Кабміну щодо виконання програм централізованого забезпечення кохлеарними імплантантами, аби на наступний рік передбачити кошти для виконання програми. Ну а згодом приступили до чи не найважливішого питання порядку денного – затвердження бюджету. І вперше за багато років, безперечно та одноголосно, депутати затвердили головну скарбницю області. Якщо чесно говорити, бюджет буде складним на наступний рік. Ми дуже мало заклали коштів на капітальні видатки. І в основному капітальні видатки, які будуть реалізовуватися з бюджету, який був сьогодні прийнятий, це вже дофінансування того, що почали робити у цьому році. Майже 7 мільярдів гривень зведеного бюджету. Якщо в минулому році цифра вільних лишків складала 50 мільйонів, то цьогоріч голова ради каже, прогноз – 25 мільйонів. Прогнозований бюджет загальний – 7 мільярдів. Однак бюджет поступово коригуватиметься, тож варто сподіватися, все задумане буде реалізовано. Ну, а, власне, планують депутати обласної ради виплату зарплат бюджетникам, виконання обласних програм та інше. Ми бюджет прийняли. Вільні лишки будуть розглядатися у березні місяці. От подивимося, що залишилося з обласного бюджету в цьому році, але прогнозується надзвичайно мала цифра.